Вітаю вас, понеділок, 5 березня. Новинний ранок на Суспільному продовжується. Наразі нам відомо про таке. Канікули продовжуються, принаймні для чернігівських школярів. Нагадаємо, 2 березня Кабінет міністрів оголосив надзвичайну ситуацію в енергетиці через обмеження подачі російського природного газу. Заощадити вирішили на навчальних закладах. Протягом 5 днів не гріти приміщення шкіл, училищ і вишів. У Чернігові в зв'язку із цим оголосили газові канікули до 12 березня. Однак вже у суботу кризовий комітет Міністерства енергетики та вугільної промисловості повідомив, що ситуацію з дефіцитом газу вдалося вирішити. Про відновлення звичайного режиму роботи навчальних закладів повідомила регіони у листі міністра освіти та науки Лілія Гриневич. Проте в чернігівських школах вимушені канікули триватимуть, то школи сьогодні йти не потрібно. Цю інформацію Суспільному підтвердив заступник чернігівського міського голови Олександр Ломако. На навчання діти мають повернутися 12 березня. Привернути увагу до домашнього насилля вирішили інструктори Кравмагу України і започаткували флешмоб «Бийся як дівчисько». Учасниць навчали базовим прийомам самозахисту. Як психологічно не стати жертвою та як відбитися від нападника, дізнавалася наша знімальна група. Да, я ж просто не хватаю почувствую. Отлично, да? І уїжджаю. Супер. Отлично. Ігор Пінчук – інструктор із самооборони, показує базові прийоми самозахисту. Завдяки цим простим для дівчини рухам можна дати відсіч нападнику і виграти час, аби втекти. Далеко не кожна жінка зможе відбитися від чоловіка, сильнішого за неї, і який, ймовірно, готувався до нападу, пояснює інструктор. Тож, аби допомогти дівчатам постояти за себе, Українська федерація ближнього контактного бою запустила флешмоб «Бийся як дівчисько». У нас проходить флешмоб, всеукраїнський флешмоб по женскому семинару по самообороне под названием «Дерись как девчонка». Почему флешмоб? Потому что данное мероприятие сегодня происходит сразу в нескольких городах Украины и плюс в Минске, в Беларуси. В течение занятия я покажу, как можно бить, как можно освобождаться от захватов. И в стресс-тесте я или кто-то из нашей организации одевает полностью на себя всю защиту, и мы имитируем нападение на девушки. То есть лучше сымитировать и попробовать это как бы вживую здесь, на тренировочном процессе, чем это случится на улице. Навичкам самооборони слід оволодіти заздалегідь, переконує Ігор Пінчук. Так людина почуватиме себе впевненіше та безпечніше. За цим, власне, і приходять на курси самооборони. Бувають совершенно різні ситуації і в житті, і на вулиці, і, можливо, в якомусь сімейному аспекті, тобто, щоб почувати себе більш безпечно. Ну, я сподіваюся, мені це ніколи не случиться, але мало ли, ну, повинні бути навики на майбутнє. Я повинна бути в повній готовності. Учасниці флешмобу розігрували ситуації, які можуть статися на вулиці, аби зрозуміти психологію нападника і жертви. Смотри, я тебе зараз буду бити в грудь, твоя задача – зреагувати. Хорошо, ручки тут поставь. Я б'ю сюди. Чуть. Не відходи, не відходи. Це не тому, що я такий крутий і швидкий, тому що ось тут реакции на защиту не будет, потому что контрдействие всегда по времени будет дольше, чем атакующее действие. Вот если я здесь нахожусь, здесь у него вариант есть. То есть вот в это пространство мы не пускаем. Що саме, бити подушку? Ну, насправді, ну, треба нормальну силу прикладати. Так що я не знаю, я зараз до подушки так, типу, нормально, а якщо людину бити, то... Тренінг безкоштовний, але тут таки збирають благодійні внески на допомогу жінкам, які постраждали від насилля у родині. Денежки семінара – це сугубо благотворительний взнос, який ми передаємо либо організаціям, які займаються допомогою дівчатам, либо же от в Чернігові ми передаємо іменно конкретному чоловіку на лечение, на реабілітацію. Дівчатка – молодая мама з двома дітьми після інсульту. То есть я нашел ее в Фейсбуке, нашел ее контакты и как бы решил помочь хотя бы так. Майстер-класи провели під гаслом «Годі терпіти», таким чином привертаючи увагу до випадків домашнього насилля у родинах. На цьому випуск новин о 8 завершуємо. Наступний дивіться вже за півгодини. Тим часом у студії ранку на Сіверцентрі зібралося ще більше телеведучих, ніж зазвичай. За декілька секунд дізнаєтесь, хто завітав до нашої ранкової гостєвої студії, тому залишайтеся з нами.